На Вінниччині патрульні розпочали перевірку стану автомобільних доріг. Традиційно інспектори обстежують автошляхи державного та місцевого значення. Зокрема, перевіряють стан покриття проїзної частини, узбіч, тротуарів, дорожню розмітку та знаки. Разом з патрульними ситуацію на дорогах перевіряли наші журналісти. Детальніше в сюжеті. Це територія біля одного з дитячих садочків Літина, що на Вінниччині. Перші порушення на цій ділянці видно неозброєним оком. Спершу інспектор поліції береться проводити заміри висоти тротуару. За словами інспектора, висота тротуару тут не дотягує до норми щонайменше 10 сантиметрів. Відтак автомобілі з легкістю заїжджають на нього, порушуючи правила та створюючи аварійну ситуацію. На даній ділянці висота бордюрного каменя не відповідає чинним вимогам і стандартам, що дає змогу транспортним засобам, які рухаються по проїзній частині, здійснити виїзд на тротуар. Вони можуть виїхати як так, в аварійних ситуаціях, так і просто можуть здійснити, от, елементарний приклад, зупинку на тротуарі. Про небезпечність даної ділянки наголошують і місцеві. В даній ситуації ця територія знаходиться біля дитячого садка, і це однозначно, що потрібно вже це питання піднімати на розгляд. А ось на сусідній вулиці увагу інспекторів привернули ось ці дорожні знаки, які встановлені з порушеннями. Минулого року патрульними був складений припис на заміну зношеного знаку. Стару проблему усунули, однак створили нову. Встановлений новий дорожній знак, а старий дорожній знак не домонтований. Також встановлений дорожній знак напрямок головної дороги на окремій опорі, що суперечить чинним вимогам та стандартам на сьогоднішній день. Неправильно встановлені дорожні знаки відволікають увагу водіїв, а отже виникають аварійні ситуації. Звісно, було б краще, якби він стояв би рядишком на одній опорі от з тим знаком, де показує напрямок головної дороги. Тому що їдеш, треба дивитися, зразу подивився вверх, потім дивишся нижче, воно відволікає увагу. Інспектори відділу безпеки дорожнього руху виявили порушення у місті Літин. Вони стосувалися розмітки на дорозі, дорожніх знаків та вибоїн, що після тривалої зими залишилися на дорогах. Невідповідність дорожніх знаків, а саме зношені, невірно розташовані, невідповідно державного стандарту України. Також присутня ямковість, напливи асфальтобетонного покриття, занижені бордюрні камені. Вжито заходи реагування, а саме притягнуто посадову особу до адміністративної відповідальності за неналежне утримання вулично-дорожньої мережі, тобто частина перша статті 140. Виявлені недоліки інспектори зафіксували у відповідних актах та видали припис на усунення недоліків місцевій владі. Начальник відділу житлово-комунального господарства каже, про проблеми на дорогах знають та вже готують проекти на їх вирішення. Найближчим часом будемо приймати міри для того, щоб, звичайно, по можливостях своїх будемо виконувати ті роботи, які потрібні. В цьому році ми теж плануємо відремонтувати, якщо взяти в кілометражу, то десь орієнтовно приблизно 7 кілометрів доріг. Незважаючи на виявлені цьогоріч порушення, інспектори кажуть, стан доріг у Літинській ОТГ за останній рік значно покращився. Перевірку стану дорожнього покриття патрульні здійснюватимуть до 30 квітня. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.